Прогноз погоди на 9 каналі. Я його ведуча Яна Кондратєва. Усім привіт! У п'ятницю, 9 червня, температурні показники почнуть потроху повзти вниз. Нічна температура очікується на рівні 19 градусів тепла. В день повітря прогріється до 27 градусів вище нуля. Протягом доби хмарно з проясненнями. Вітер північно-західний до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми. Гарно відчувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки. Вода від торговельної марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. У містах області у п'ятницю хмарно з проясненнями, опадів не передбачається. У Марганці та Нікополі нічна температура повітря становитиме 16 градусів тепла, в день – плюс 29. У Кривому Розі та Жовтих Водах нічна температура становитиме плюс 16. В день тут очікуються короткочасні дощі. Денна температура підніметься до 23-24 градусів з позначкою «плюс». У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді вночі плюс 18. В день у Кам'янському та Новомосковську синоптики прогнозують дощик – до 25-26 градусів вище нуля. У Павлограді без опадів і 28 градусів з позначкою «плюс». І легкої вам закінчення робочого тижня. Зустрінемось на 9-му.